Сильні разом в ефірі. Традиційно у цій годині на телеканалах «Тернопіль-1» та «Інтебау» у студії я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто доєднується до нас прямо зараз. Також хочу нагадати про наш телеграм-канал «Тернопіль-1», де наші журналісти 24/7 зберігають для вас актуальну та корисну інформацію із життя Тернополя та області. Тому підписуйтесь. Сьогодні говоримо про вайб та іронію саме осені через мистецтво та через музику. Тим паче у той час, коли надскладні часи для України, ми відкриваємо все більше і більше нових творчих імен для себе, адже ми ніколи не ставимо життя на паузу. Сьогодні говоримо разом із українським виконавцем, який віртуально з нами на зв'язку. Отож, Гліб співає. Вітаю тебе, слава Україні, радий тебе бачити. Привіт, героям слава, навзаєм. Сьогодні з тобою говоримо про ту тему, яка ніколи не втрачає своєї актуальності, адже осінь надзвичайно така загострена пора року, і, звісно, що би не було і як би не було, але таких всяких фраз, які побутують у просторі стосовно чи то осінньої депресії, чи вайбу, чи ще чогось, є, були і будуть, напевно. І давай розпочинаємо із того, що є осінь взагалі для тебе і до якої когорти людей відносишся ти, до тих, хто захоплюється, чи до тих, хто вирішує трішки подепресувати у цей час? Ну, все ж таки, напевно, мене можна віднести до другої категорії людей, тому що я такий не сильно фанат осені, насправді. Для мене це така депресивна пора року, тому що завжди, як правило, ти восени хворієш, завжди якось сидиш вдома, особливо немає нічого робити, ну, типу, немає концертів, немає роботи, як правило, в мене осінь, тому я більше як так депресую, скажімо так, цю пору року. Ну, пісні пишу, як бачите. От, власне, і це є приводом нам сьогодні з тобою поспілкуватися. Я тебе вітаю із прем'єрою, яка з'явилася нещодавно для інших. Отож, для інших. Що ти хотів вкласти у цю композицію? Про що хотів ти достукатися тут до всіх слухачів та й глядачів твоєї відеороботи, яку ми сьогодні побачимо теж? Насправді, я не скажу, що закладав суперглибокі сенси у цю пісню. Для мене, насправді, саме основною задачею, коли ми робили відеороботу, коли я писав цю пісню, було передати ось цей от осінній настрій, передати цю атмосферу. І насправді, ну, якщо так не поглиблюватись, скажімо так, то пісня просто про таку життєву ситуацію, мені здається, яка була в кожного пацана, в кожного хлопця, коли там особливо немає грошей на те, щоб сводити свою дівчину в якийсь там ресторан, то ви гуляєте просто по парку, там п'єте каву. Ну, типу, вона хоче в ресторан, а в тебе немає на то грошей, і це якось так, це, ну, така забавна ситуація, класична, яка студентська, ну, життєва, яка була, мені здається, у кожного хлопця. І це, типу, все підкріплюється таким от осіннім вайбом, що ви гуляєте по парку, що, ну, типу, як от строчка з пісні. Вже настав холодний листопад, і пальто не гріє. Ну, типу, оці всі такі нюанси, ось такі фрагменти, і плюс ще відеороботою це все підкріплено. Тобто хотілося передати ось такий от осінній настрій, ось цих от прогулянок, ось якої романтики. Ну, і я сподіваюся, що в мене це вийшло в цій роботі. Ти знаєш, абсолютно з тобою погоджуюся. Напевно, ситуація близька для кожного і для кожної, особливо в мене особисто. Осінь вже давно асоціюється із часом університетських років, і саме, от, як ти говориш, це прогулянки парком, не завжди достатньо грошей у кишені, і тим паче інколи, можливо, навіть важко щось творити і створювати у такому настрої. А як твориться тобі? Ти та людина, яка якраз коли є якісь такі переживання, щось народжується, чи потрібно почекати на цю музу, почекати саме на той настрій, коли от щось та й народиться із творчості? Насправді, от в мене немає як такого прям правила, як це все в мене відбувається. Буває так, що ти просто йдеш собі по вулиці і щось там видумав якусь прикольну фразу, наприклад, або прикольна тема для того, щоб пісню написати. І потім воно якось ти сідаєш за інструмент, і в тебе прям народжується якийсь уже фрагмент пісні. Буває так, що навпаки, ти прям не чекаєш ніякого натхнення, просто сідаєш так в тупу просто за інструмент, починаєш там грати якісь акорди, і раптом тобі в голову приходять якісь прикольні теж фрази, ідеї. Буває так, що
ти прям хочеш уже конкретно. От я хочу, наприклад, написати про ось таку тему. Ти сідаєш і намагаєшся про це щось написати. Ну, тобто немає як такого прям одного конкретного сценарію, по якому я пишу пісні, тобто якогось алгоритму. Якось так. Отож, який сценарій, власне, нової прем'єри побачимо прямо зараз, ексклюзивно на телеканалах «Тернопіль-1» та «НТБ». Гліб співає для інших. Дивимось. В мене вже не вистачає акордів, щоб зігріти твої струни душі. Хтось тобі інший вже букети дарує, а я співаю вже для інших пісні. Вже настав холодний листопад, і пальто не гріє, гуляти в парку вже не варіант, твої щічки червоні. Ти би хотіла піти у ресторан, але я спроможний лиш на каву. На таксі поїхати до мене, але я досі живу з батьками. В мене купа вже було таких, як ти, нудить мене від твоєї. Щоб зігріти твої струни душі, хтось тобі інший вже букети дарує, а я співаю вже для інших пісні. Постирались до мозолі в пальці, в гамах і у переборах. Кажеш, що в мене немає шансів, нам з тобою не бути поряд. Майстерно поєднаю ноти і слова, прошепчу тобі мінорних терцій. На щастя чи на жаль, це все, що можу я, щоб достучатися до твого серця. Не дзвони мені, ніколи не пиши свої жалю. Вистачає акордів, щоб зігріти твої струни душі. Хтось тобі інший вже букети дарує, а я співаю вже для інших пісні. Ну що ж, вітаю тебе з прем'єрою. Направду, дуже чаруюча композиція. І те, про що ми говорили, якраз оцей вайб осені. І правда, і романтика дуже тут сходяться разом саме у такому, у такій темі. Дякую тобі за це. І одразу спішу тебе запитати. Ти вкладав свої особисті історії саме у створення цієї композиції, чи ні? Давай трішечки перейдемо у бекстейдж того, що ми вже побачили. І трішки зазирнемо те, що не завжди відомо. Ну, звісно, ну, здебільшого тут все прям так притягнуто за вуха, скажімо так, для того, щоб передати всю драматургію, але насправді були, звісно, такі ситуації, коли, ну, от, наприклад, там от дівчина, я так, ну, типу, я ж такий, типу, бідний музикант, студент, в мене там особливо немає грошей, проте в мене є гітара, в мене є якісь там поетичні там здібності, я там пишу
для неї пісні, а їй це не цікаво, їй хочеться там, ну, якогось там заможного хлопця там на крутій тачці, а в мене того все немає. Ну і ну, це все так примітивно і так просто на поверхні лежить. Але ну, звісно, були такі ситуації, коли тобі подобається дівчина, і ти вже прям не можеш до неї достучатися, ти прям намагаєшся якось її вразити своїм якимось талантом, своїми піснями, якось намагаєшся достучатися до її серця, а їй то все не цікаво. Ну, звісно, була в мене така ситуація і не раз, але от саме в ця пісня, це прям от збірник от таких от прям життєвих історій, ситуацій. От, власне, і от якраз таки вся іронія в тому, що, от, ну, типу, на таксі поїхати до мене, але я досі живу з батьками, і що я спроможний лише на каву. Ну, це все таки типу стандартна історія, і багато хто там в коментарях писав і в особисті, що це прям доволі життєво. Тобто, ну, пацани мене, коротше, зрозуміють. Я старався якраз таки оцю всю ситуацію передати цій пісні. Ця тема відгукується точно у сотнях тисяч. А стосовно саме відеороботи, як створювалась вона, які були ідеї, роздуми стосовно того, як передати це все краще, і хто ті люди, які допомагали тобі це творити? Насправді, це прям перша така моя серйозна відеоробота. І, звісно, для того, щоб максимально круто її зробити, я звертався до сторонніх осіб, скажімо так. Тому що, зазвичай, я роблю все сам. Починаючи від написання, створення, аранжування і так далі. Ну, коротше, я роблю все сам. А якраз таки на цю роботу я запросив, ну, точніше, як запросив, я познайомився з хлопцем одним з Тік-Току, він мене побачив просто. Ілля Осяди, це креативний директор Христини Соловій, там ще співачки Тайни. І от він мене побачив в Тік-Тоці, каже, ти прикольний чувак, давай з тобою щось зробимо. І от буквально ми з ним зустрілись на каву, поспілкувались і зловили такий творчий конект. І якось так вийшло, що буквально там за тиждень ми вже придумали, що ну ми просто вирішили спробувати разом попрацювати. І якраз от кажу, от в мене є ось така пісня, давай щось зробимо на неї. І він каже, давай кліп знімемо. Я такий, ну давай. І оце все відбувалось протягом тижня. Тобто від самої ідеї зробити кліп до реалізації пройшло менше тижня. От якось так. Насправді, я навіть більше скажу, що локації ми затвердили в останній день, прямо безпосередньо перед зйомками. Тобто у нас зйомки були в понеділок, а в неділю ми тільки узгодили те, що ми будемо там знімати у Василькові там половину кліпа. І ну, це все було прям дуже-дуже спонтанно. Проте, як на мене, вийшло доволі непогано. І якраз таки ось цей от осінній вайб, оцю всю романтику я передав. Скажи, якими були перші враження твої і найближчого кола, і хто взагалі входив до цієї фокус-групи, які побачили вже фінальний результат, готовий відеороботи вперше разом із тобою. Які були їхні думки і що казали? Ну, насправді, я коли сам побачив цей кліп, я такий, ну, перша моя думка, ого, це прям так круто виглядається, як кіно, настільки, ну, крута картинка, якість дуже класна, там, знову ж таки, ну, стандартна історія, там, я одразу скинув мамі, кажу, мама, подивись, класний кліп, і ми з пацанами зняли, вона каже, вау, ти що, круто, ця пісня має стати хітом, ну, такі, типу, знаєш, як родичі, вони завжди тебе намагаються підтримати. Проте я дуже ціную їх думку, але із професійних таких прям із професійних колег, скажімо так, я всім розкидав своїм друзям, там, наприклад, от, гурт «Молоді», там я їм скинув, вони подивились, сказали, ну да, там це круто, класно. Але знову ж таки, ну не було коротше негативних якихось думок. Всі сказали, що це прям дуже круто, що ти виріс, що ти піднявся, що от це прям ну нова якість, якийсь новий звук. І це прям дуже було для мене приємно. Але знову ж таки, кінцевий оцей от результат. Ми його робили разом з моїм цим креативним директором. З Ілюхою ми це все саме зробили. Ну, типу, монтаж, картинка, це все ми робили разом. Типу, він мені скидував, я кажу, ну, ось тут мені подобається, тут мені не дуже подобається. Хоча в цілому у нас зійшовся оцей от такий от творчий конект, і все, що він мені скидував, мені, як правило,
все подобалось. І мої фокус-групи, як ти сказав, теж все прям зайшло сразу. Це приємно, що одразу ти брав участь у створенні фінальної версії, і це якась така спільна робота, і найголовніше, що був у цьому цей конект. Конекти також відбувся і між тими, хто почув цю пісню вперше. Я вже встиг почитати коментарі на твоєму офіційному YouTube-каналі, і вони здебільшого позитивні і говорять про те, що це про них. Це, як ти сказав, хоча і поверхнева історія, але це те, що, напевно, у кожного було в житті, можливо, хтось і зараз переживає такі емоції. Останній час для України був зовсім нелегкий, і ми кожен по-своєму переживаємо, він є нелегкий сьогодні. Як, зокрема, переживаєш його ти, адже творчим людям інколи, можливо, навіть важко щось творити, так? Тоді, коли є сигнали повітряних тривог, коли по наших містах України і селищах є масовані ракетні атаки, атаки дронів, і інколи здається, що зовсім не до творчості і не до пісень. Що стосовно цього, що з приводу цього можеш сказати ти? Ну, звісно, як ти сказав, кожен це переживає по-своєму. Я не стану брехати, я не скажу, що я там прям сильно там якось плачу, що в мене немає настрою, я так негативно це все сприймаю. Насправді, коли, наприклад, відбувається черговий якийсь масований обстріл, або я бачу там новини з фронту, я, ну, не розпливаю, скажімо так. Я навпаки стараюсь більше донатити, більше якось спонукати людей для того, щоб вони донатили, якось. Ну, я розумію, що на даний момент в Україні тема номер один – це наші військові і наша перемога, яка, я дуже сподіваюся, що скоро буде. І для того, щоб вона сталася, треба максимально бути залученим до неї і допомагати нашим військовим. Тому якби я не з тих людей, які драматизують, які, ну, звісно, бувають моменти, коли накриває. Нас всіх накриває, всі ми переживаємо по-своєму, звісно, ці моменти. Проте я стараюсь більше зосередитись на тому, щоб бути корисним. І тоді мене менше накриває. Тоді я можу розуміти, що я зробив то-то, то-то, я скинув там гроші тому підрозділу, на той збір закрив, там щось репостнув. І це мені, ну, додає якихось життєвих сил, тобто я розумію, що я хоч трошки долучений до цього всього, і тому мій емоційний стан, ну, наскільки він, звичайно, може бути, але він стабільний. Зокрема, і допомагаємо творчістю, адже ти про це знаєш, як ніхто інший, разом із українським виконавцем «Як так», ви у турах Україною зібрали, напевно, немаленьку частину коштів для того, аби їх передати тим, хто цього потребує, але я більше про емоційну складову. Що для тебе ці тури, що для тебе ці зустрічі із слухачами, адже інколи, напевно, це важко, інколи це просто, інколи навіть бракує слів, аби описати ті емоції. Ці зустрічі, напевно, вже зовсім не такі, якими вони були раніше. Що скажеш? Ну, насправді, як сказати, це дійсно важко передати словами, тому що це просто дві різні історії. От є я, як Гліб співає, мій проект, який я пишу свої пісні, і є, власне, от «Як так», і я в нього, типу, як сесійний музикант. Типу, я просто як, от є Ярік і музиканти. От я, типу, один з цих музикантів. І, звісно, типу, ну, немає такого, щоб ми там якось, ну, у нас дуже класний конект, звісно, там уже прям фан-база така, ну, намалювалася. Ну, буквально за цей тур, що ми останні катались там за тиждень, там підписалось на мене 500 людей. Ну, це дуже круто, тому що це сприймається не так, що це Ярик музиканта, це сприймається як одне ціле на сцені. І, ну, я якраз таки від Ярика, да, отримав доволі непогану, скажімо так, аудиторію, кількість аудиторії. Ну, це насправді дуже круто, тому що ти себе відчуваєш прям зіркою якоюсь. Ну, ти виходиш після концерту, там вже чекають просто купа людей, натовп там шаленіє, просто коли ти просто проходиш, там води попити, вони там на тебе всі налітають, ой, можна з тобою сфоткатись. І такі, та я ж там не якась суперзірка, що ви всі зі мною фоткатись. Але людям це, ну, людям це кайфово, їм, ну, їм приємно побачити людину, яка була тільки що на сцені. Ну, я розумію людей, яким хочеться розважатись, хочеться жити це життя, ходити на концерти. І це насправді,
Ну, капець, як круто. Мені дуже подобається, тому що я розумію, що тим, що я зараз на сцені, тим, що я от зараз граю музику, я можу хоч якось людей трошки відволікати від... ну, це, напевно, трошки неправильно, я зараз скажу, ну, відволікати від війни, але хоч якось трошки покращувати емоційний стан. Це, звісно, дуже круто, звісно, дуже класно. І те, що ми збираємо дуже немалі суми грошей на концертах, на ЗСУ, от Ярик вже не одну машину купив для Збройних сил. І це прям, ну, це мене дуже тішить. І якраз таки от це те, заради чого варто взагалі займатися музикою. Тобто ти розумієш, що ти це все робиш не просто так. І ми розуміємо, що навіть через творчість ми об'єднані як ніколи. Ми сьогодні, українці, всі єдині, ми об'єднані, ми разом допомагаємо. Тому на це також хочу заакцентувати увагу. Кожна гривня завжди важлива, кожен донат завжди важливий. Ті, хто дивляться навіть зараз, прямо зараз нас, не забудьте про те, що завжди є потреба. І я переконаний, що є змога задонатити, бодай, невеличку суму коштів. На твій погляд, як змінюється музика сьогодні? Як вона трансформується? Адже мене особисто тішить, що україномовного контенту стає дуже багато, стає багато якісного українського контенту. З'являються нові імена, з'являються нові автори, музиканти. Які зміни, зокрема, ти для себе вже встиг такі провести за цей такий, здається, навіть не здається, а направду нелегкий час для України і для усіх українців? Ну, насправді, дуже, мене дуже просто тішить, коли я бачу, що, наприклад, в топ 100 Apple Music майже немає російських треків. Бо, наприклад, якщо ми подивимося ситуацію за 2021 рік, тобто до повномасштабного вторгнення, там було просто купа, ну, там майже всі треки були від російських виконавців, від, ну, коротше, російськомовних, скажімо так. І прямо от українських треків, українських виконавців, їх було прям, ну, дуже-дуже мало. І, на жаль, не було такого попиту, як зараз. Тобто зараз соромно слухати російську музику. Ну, якщо ти нормальна, свідома людина, тобі буде соромно слухати російську музику, тим паче на загал якийсь. От. І зараз, ну, ця тенденція, вона просто неабияк тішить, насправді, тому що ти бачиш, що з'являється купа просто нових артистів, і у людей є, саме головне, що у людей є на це попит. Їм цікаво слухати українську музику, їм цікаво пізнавати якісь нові імена, нові якісь жанри. У нас дуже багато творчих артистів, які додають щось нове в українську музику. Тобто, що вона не вся така етнічна, калинова, і ось така от «Ми єдині», «Ми перемога», «Байрактар», «ЗСУ» і «Пес Патрон». А що додаються якісь круті, ну, ну, нові сенси, що, ну, навіть на західному рівні не стидно, наприклад, показати там наших якихось, ну, наприклад, там гурт «Творчі» або там якісь там «Шмальгаузен». Це просто якісь от, нові такі імена, да, які прям зараз от, які зараз сяють просто. І це дуже-дуже класно. І мені ця тенденція прям дуже подобається. Я буду старатись робити все для того, щоб теж в цьому векторі розвивати, щоб моє ім'я теж хтось потім згадував. Я дякую тобі за сьогоднішню розмову, і ти знаєш, тішить, що все більше і більше такої свідомої молоді творчої є в Україні, і те, що не бояться створювати, йдуть вперед. Я дякую тобі за твою прем'єру і за те, що ти мотивуєш своїм прикладом інших. Сьогодні це вкрай важливо. Дякую тобі. Дякую вам. Дякую за чудову розмову. Хочу нагадати, що сьогодні з нами на віртуальному зв'язку був Гліб Співає, і саме презентували його пісню для інших. Хто не встиг переглянути ефір, обов'язково заходьте на наші офіційні сторінки телеканалів у Facebook чи YouTube. Там ми завжди зберігаємо все для вас. Ми ж рухаємося впевнено до нашої перемоги. Кожного дня робимо все можливе для того і ні в якому разі не ставимо життя на паузу. Довіряйте перевіреним джерелам і залишайтеся разом із нашими телеканалами.